Привіт, друзі! Відео для тих, хто каже, що реставрація ван це ненадовго. Ось вам живий приклад. 14 років прослужила реставрація ван. Звісно, трошки почала, не трошки, а вже почала облуплятися. Це такий креативний хтось підкрашував бежевеньким. Так, починаємо зачищати. Короче, старе все покриття содрав. Якось так. Оце старе. Хлам. Оце кусок дна. Так, друзі, працюю по Києву, Київській області. Будь ласка, звертайтесь. Буде вам така лялечка красива. Недорого. Гарантія 1 рік. Робота займає 2-3 годинки без запаху. Всім гарного дня!